Більше того, ми вводимо поняття криптовійни. Криптовійна, ну, як в перекладі з грецької, криптос, прихований, зашифрований. Скрита. Абсолютно скрита. Це не є форма війни, але це є форма завдання систематичної, послідовної, цілеспрямованої шкоди країні-жертві з тим, щоб максимально її ослабити на той момент, коли буде прийнято рішення про агресію там класичного чи гібридного типу. І вона ведеться доволі тривалий час. Вона не виглядає як війна абсолютно і не сприймається як війна. Вона маскується в нашому випадку українському. Це просто були бізнес-інтереси, бізнес-конфлікти. Згадаємо першу і другу газові кризи. До цих пір західні експерти говорять, що ну, це просто бізнес-конфлікт між різними олігархічними групами в Україні, бізнес-конфлікт між інтересами «Газпрому», «Нафтогазу», плюс нашаровуються політичні аспекти і так далі. А ви вже додаєте тут період в гібридну війну? Ні, це криптовійна не є фазою гібридної війни. Ага, але криптовійна – це окремий період підготовки до майбутніх більш рішучих дій, скажімо так, поки що. Це не означає, що на той період, коли приймались там рішення про таку криптовійну, що вже був готовий сценарій агресії проти України. Але до цього йшло. Себто все готувалось по ходу. І, в принципі, поглянувши ретроспективно, ми виділи кілька достатньо чітких етапів, які вказують на те, що мова йде про тривалий період підготовки Росії до агресивних дій щодо України. А можете розказати про ці періоди? Інтересно. Звичайно. Звичайно. Скажімо, в тому, що стосується енергетичного компонента, можемо чітко назвати і дату старту криптовійни проти України. Звичайно, лишаючись в нашій системі координат, такій енергоцентричній. 10 квітня 2003 року. Про що вам скаже ця дата зараз? Да вообще ні о чому. Ні про що. Простите, да. Абсолютно. Вона нікому ні про що не скаже. Але 10 квітня 2003 року у Москві відбулась на той час доволі примітна подія. Візит туркменського лідера Туркменбаші Сапармурада Ніязова до Москви, де він підписав договір з російською стороною про контрактування усіх обсягів туркменського газу на користь «Газпрому». Себто російська сторона законтрактувала всі обсяги газу, що видобувається в Туркменістані, на користь своєї державної монополії. Чому це важливо для нас? Тому що Україна отримувала газ Туркменістану по прямому українсько-туркменському міжурядовому договору. Чого ми упустили з руку? Извините за банальний вопрос. Як же ми могли-то? А от так і змогли. Значить, далі от давайте подивимося, що відбулося далі. Ну, да, да, да. В принципі, угода, міжурядова угода, мала бути пролонгована. Між Україною і Туркменістаном. І якраз, в принципі, згода сторін практично була щодо пролонгації. І в цей момент втручається Росія. В будь-яку випадку газ іде через територію Росії, Казахстану, Узбекистану і Росії. Яка пропонує туркменському лідеру пропозицію, від якої не можна відмовитись. Ми тобі поможемо, сказали вони. Ну, в сенсі там допомагати не було чим, якби, але, власне, там ще був один цікавий інцидент перед цим, такий собі замах на Туркменбаші, невдалий замах. Багато хто говорить про те, що ну, це така була самоімітація задля підвищення там рейтингу, але я не думаю, що Туркменбаші там сильно потребував підвищення свого рейтингу в тій країні, в якій він правив, по суті, як монарх. Є інша версія, яка говорить про те, що це була робота російських спецслужб з тим, щоб схилити Туркменбаші до більш лояльної політики стосовно Кремля і, відповідно, більше прислуховуватись до потреб російської сторони. А от одна із таких потреб полягала в тому, щоб прямі українсько-туркменські газові відносини були припинені. Що відбулось далі?
після підписання от цієї угоди. Туркменбаші, звісно, відмовив президенту України Леоніду Кучмі у пролонгації двосторонньої українсько-туркменської газової угоди. Це ситуація, по суті, ну, не апокаліптична, але проблемна для України. І тут Росія приходить на виручку. Вона пропонує закуповувати газ, ні, не в Росії, а в компанії «Росукренерго», яка з'являється на світ 2004 року. І обидва президенти освячують цю оборудку своєю присутністю в Ялті на знаменитому саміті, липневому саміті в Ялті. Схема запрацювала. В схемі «Росукренерго» домінантні позиції має російська сторона. Хоча там ніби все по-братськи, те, що називається, 50 на 50, але ми розуміємо чудово. Тепер ретроспективно, знаєте, як пазл до пазла складається. Коли у вас один пазл в руці, ви не можете мати уявлення про те, як виглядає картина в цілому. Два пазли, три пазли, навряд чи. А от коли у вас вже з'являється більше пазлів, тоді картина стає зрозумілою. І далі ми бачимо одну цікаву річ, що коли 2003 року ціна на газ для України була 50 доларів за тисячу кубічних метрів, відповідно до домовленостей, ми з Туркменістану отримали цей газ. Кожний наступний рік після цього ціна на газ йшла вгору, вгору і вгору, і закінчуючи практично початком 2014 року, коли нам пропонувалася ціна вже 485 доларів, тобто на порядок вище. Якщо ці цифри зіставити, то ми бачимо чітку політику ескалації газових цін. Чому це було для України так вразливо, я думаю, коментувати не потрібно, тому що це ахіллесова п'ята української енергетики, економіки в цілому. Висока газомісткість нашого валового внутрішнього продукту, аномально висока. Відповідно, це слабке місце, вразливе місце. І що відбувалося в такий спосіб? Нас накачували газом по все більш зростаючій ціні. І це призвело до того, що практично от на піку нафтових і газових цін Україна платила за річний обсяг газу, який вона імпортувала з Росії, то от в останній рік президентства Януковича, практично там між 12 і 14 мільярдів доларів. Стільки ж грошей за річний обсяг газу, що імпортувався від «Газпрому», платили всі німецькі компанії, вся Німеччина. Але ВВП Німеччини, він просто не порівнюваний з ВВП України. Якщо у нас там на піку наших можливостей ВВП становить десь 185 мільярдів доларів, то ВВП Німеччини кілька трильйонів доларів. Тобто для Німеччини це було нечутливо, те, що вона платить стільки «Газпрому», тим більше ціна для них була нижча, ніж для нас. До речі, так було завжди практично. Але для України ця сума… Іменно для Германії чи для європейських стран в цілому? Нюанс. Для Німеччини, перш за все. Для Німеччини, не для всіх. Політика якраз «Газпрому» тут дуже диференційована. Хоча вони завжди подають це, що є якась універсальна європейська формула, але ця формула в кожному конкретному випадку дає різний результат, і саме той, який потрібен «Газпрому». Так що така собі. Тому якби оце є відповідь на те, що всі дії російської сторони, в даному випадку через «Газпром», вони не були якимись непродуманими, хаотичними, вони були системними і чітко спрямованими на ураження України. От до певної міри вони цього добилися, досягли цієї мети. І це фаза криптовійни, вона закінчилась практично 13 серпня 2013 року.